Субота, 25 листопада. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Пам'ять жертв Голодомору вшанували в Миколаєві традиційно ходою та жалобним мітингом біля меморіалу. Один із головних символів сьогоднішнього вечора – пам'янальна лампадка. Саме її вогник буде горіти сьогодні у вікнах кожного небайдужого українця. Сьогодні миколаївці вчилися надавати домедичну допомогу. Безкоштовні курси організували інструктори. Такі заняття відбуватимуться щомісяця. Ми перед собою ставимо цель – навчити як можна більше жителів міста Миколаєва навикам оказання першої допомоги. Для чого? Щоб зробити наш міст більш безпечним. Перші змагання з плавання в палаці спорту, що в мікрорайоні Соляні. Тут після тривалої перерви запрацював басейн. На сьогоднішній день це єдиний плавательний басейн, який працює у нас в місті. Отже, сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів, мільйонів невинно убієнних українців, яких знищив тоталітарний комуністичний режим. Які жалобні заходи відбувалися у Миколаєві, розкаже Вікторія Чернявська. Понад 200 миколаївців різного віку зібрались біля собору Каспарівської ікони Божої Матері. У руках тримали квіти, лампадки та українські прапори. Я вважаю, що такі дати, як ця, завжди повинні оголошуватися, доноситися до людей. Людям просто потрібно наголошувати на цьому, закликати до участі, тому що це історія, і не було б історії, не було б нас. Саме студенти з прапорами у руках відкривали урочисту ходу до Дня пам'яті жертв Голодомору. Містяни прокрокували проспектом Центральним до пам'ятника жителям Миколаївщини, які стали жертвами Голодомору 1932-1933 років. Біля меморіалу ходу зустрічали люди похилого віку, які не змогли приєднатися до маршу пам'яті. Пенсіонери згадували рідних, які загинули у голодний 33-й рік. Отець у мене із Миколаївського села Себіно. Это 18-го года, он и участник войны был, все. Дедушка, его отец и мама. Ну, мама его выжила, а отец был сильно опухший. И когда сестра хотела его спасти, она наловила сусликов и покормила. У нього получился заворот кишок, и он умер. Згодом священники відслужили панахиду за загиблими миколаївцями. Зі словами пам'яті до миколаївців звернулись і представники облдержадміністрації. Я пропоную всім на хвилинку зупинитись, запалити вдома свічки та згадати ті мільйони загублених душ, ті мільйони українців, які були заморені голодом. Вічна їм пам'ять та Царство Небесне. Покладання із букетиками гвоздик розпочали учні. Традиційно, окрім квітів, миколаївці принесли до пам'ятника хліб, фрукти та лампадки. Один із головних символів сьогоднішнього вечора – пам'янальна лампадка. Саме її вогник буде горіти сьогодні у вікнах кожного небайдужого українця. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Вознесенську також вшанували жертв Голодомору. Наш місцевий кореспондент Олександр Михайлов надіслав відео і про пам'ятні заходи там далі. Від ранку вознесенці почали збиратися біля храму Святої Княгині Ольги. До траурного заходу долучилося близько сотні містян. Це й чиновники, громадські діячі, і волонтери, і студенти. Мітинг «Голодний рік, мов чорна птиця, над краєм змореним літав» організували біля меморіалу жертв Голодомору. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять українців, які загинули у 1902-1933 роках. Потому запалили лампадки та поклали квіти. Вшановували пам'ять загиблих під час Голодомору у Миколаєві у різний спосіб. Саме про ці трагічні події говорили сьогодні на зустрічі мовно-історичного клубу у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Мовно-історичний клуб розпочав свою роботу у жовтні. Створений він, аби об'єднати миколаївців за інтересами, а саме розвинути свою навичку у спілкуванні українською та дізнатися більше про історію своєї країни. Тему сьогоднішньої зустрічі вибрали не випадково.
Ми вирішили, що тема буде цікавою. Члени нашого клубу готуються до зустрічі, повинні були підготувати свої якісь розповіді про те, що вони знають про ці події. А спікер, сьогоднішній спікер зустрічі, підготувала розповідь, це історичний коментар, підготувала цікаві матеріали, відео для того, щоб занурити в ту епоху, щоб розповісти, можливо, тим, хто взагалі про ці події знає дуже мало. У 20 столітті на долю українців випало три голодомори. Втім, саме події 1932-33 років визнані геноцидом нашого народу. Тож під час сьогоднішньої зустрічі увага зосереджена на цій даті. Україна, коли стала незалежною державою, вона фактично починає заново писати свою історію. Дуже багато сторінок української історії, вони писалися в російській державі, в тогочасному Радянському Союзі. І вони зрозуміли, що писалися не так, як воно було, дещо не так, як воно було насправді. Про Голодомор в Україні вперше заговорили у 87-му році. Саме тоді почали розсекречувати архіви. Крім того, сучасні миколаївські науковці наразі активно досліджують цю тему. Аби більше дізнатися про події тих років, на зустріч завітав пенсіонер Леонід Дудюк. Ділиться у засіданнях клубу, бере участь кожного разу. Втім, ця тема зацікавила найбільше. Надіюсь, що якась інформація трошки буде ширша. Хоч у нас в Миколаєві історики дуже цю тему. Професор Шитюк і його аспіранти і викладачі багато зробили, і видали цілі монографії. Скільки б не говорили, скільки б не писали, все рівно щось нове можна почути, щось додати і так далі. Наступне засідання клубу, яке відбудеться 9 грудня, присвячене українським святам та звичаям. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Вони живі та неушкоджені. Двоє українських захисників, яких вважали загиблими, вийшли із зони обстрілу. Нині вони повернулися до дислокації частини. Попри те, що ворог продовжує обстрілювати наші позиції, ситуація знаходиться під повним контролем Збройних сил України. Про це звітує прес-центр штабу АТО. Добрі новини із району проведення антитерористичної операції. Двоє військовослужбовців Збройних сил України, які вчора вважалися загиблими під час бойового зіткнення з ворогом біля Кримського, завдяки власному бойовому досвіду і навченості вийшли з-під обстрілів і повернулися до своїх підрозділів. Тепер щодо оперативної обстановки у районі проведення антитерористичної операції. Попри те, що ворог продовжує здійснювати обстріли наших позицій, ситуація знаходиться під повним контролем Збройних сил України. На Луганському напрямку із настанням сутінок російсько-окупаційні війська грубо порушували мінські домовленості на Світлодарській дозі. Під вогонь зі 120-мм мінометів потрапили наші опорні пункти неподалік Новолуганського. Також незаконні збройні формування неодноразово обстрілювали із мінометів, гранатометів, озброєння бойової машини піхоти та стрілецької зброї оборонців Луганського. Декілька разів противник відкривав вогонь по українських воїнах, котрі тримають оборону поблизу Лозового. На Донецькому напрямку російські найманці із 82-мм мінометів обстрілювали оборонців Пісків з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї захисників Авдіївки і шахти Бутівка, а з гранатометів і озброєння БМП – підступи до Березового. Загалом за минулу добу по усій лінії зіткнення зафіксовано 17 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. Більше ніж у половині випадків військовослужбовці Збройних сил України давали противнику адекватну відповідь. Внаслідок ворожих обстрілів втрат серед українських воїнів за минулу добу немає. Навички володіння зброєю, основи тактики та інші військові дисципліни. Саме це в основі нової методики базової підготовки військовослужбовця. Подробиці у наших колег з військового телебачення. В Одеській військовій академії представили нову методику базової підготовки військовослужбовця. Вона фокусується на навичках володіння зброєю, основах тактики та інших військових дисциплінах. Базова загальновійськова підготовка в усіх навчальних закладах, які готують майбутніх фахівців для Збройних сил України, вона має відбуватися за єдиними принципами і підходами. В основі нової методики лежать напрацювання армій країн НАТО та бойовий досвід, отриманий українськими військовими в зоні АТО. Головне завдання – це навчити інструкторів, щоб інструктор міг це відпрацьовувати, як в країнах НАТО. Тобто офіцер цим питанням там взагалі не займається. Тобто він здійснює загальне керівництво і загальні питання. Олексій Мосичинок, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення.
Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Миколаїв шукає нового головного архітектора. Інформацію про вакансію оприлюднили на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Відповідно до вимог статті 10 закону України про службу в органах місцевого самоврядування, виконавчий комітет Миколаївської міської ради оголошує конкурс на заміщення вакантної посади начальника управління містобудування та архітектури, головного архітектора міста. Кваліфікаційні вимоги: громадянство України, вільне володіння державною мовою, повна вища архітектурна освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра-спеціаліста, стаж організаційної та професійної роботи за фахом у сфері містобудування та архітектури не менше 5 років. Термін прийняття документів протягом 30 календарних днів з дня публікації, повідомляє відділ кадрів Миколаївської міської ради. Ремонтні роботи на дорогах Миколаєва не завжди належної якості. Як доказ, свіжі ями на місці нового асфальту, а це ще й небезпечно. Таким прикладом може слугувати перехрестя вулиць Малої Морської та Нікольської. Тривалий час там ремонтували підземні комунікації. Після завершення робіт поклали новий асфальт. Проте вже зараз на ньому тріщини, які добре видні на відео. На місце ймовірного просідання ґрунту встановлено попереджувальний знак. Цією вулицею постійно рухається великовантажний транспорт, тож ями тут не рідкість. Те, що ґрунт просів, свідчить і діра поряд з тротуаром, до якої встромили гілки. Поки вона невелика, в довжину майже 30 сантиметрів. І далі блок міжнародних новин. Зімбабвійці сподіваються, що новий уряд відновить економіку. Безхатьків Лос-Анджелеса нагодували в День подяки. Як виготовляють цеглу, яка створює унікальний краєвид столиці Ємену, та якими будуть готелі майбутнього, показали в Лондоні. Отже, дивимось. Економіка Зімбабве колись була однією з найперспективніших в Африці, але протягом 4 десятиліть правління Роберта Мугабе вона постійно йшла на спад. Президент забирав ферми у білих власників, а також друкував забагато грошей, що призвело до гіперінфляції. Днями Мугабе оголосив про свою відставку після того, як владу в країні захопили військові. Наступником Мугабе став колишній віце-президент Зімбабве Емерсон Мнангагва. Він обіцяє новий рівень демократії. Зімбабвійці сподіваються, що економіка країни зростатиме. Такі торговці на вулицях Хараре працюють незаконно, однак вони йдуть на ризик, щоб прогодувати сім'ї. Їм не треба переслідувати торговців. Вони мають створити робочі місця, щоб торговці пішли працювати і не мусили продавати цибулю або банани на вулицях. Це перше, що вони мають зробити. Запечена індичка, пюре, макарони із сиром і капуста – це меню обіду для безхатьків у Лос-Анджелесі. Його щорічно проводять напередодні Дня подяки. У США свято закріплене за 4 четвергом листопада. Трапезу влаштовують в Скідроу – районі, де сконцентровано багато людей без постійного місця проживання. Голова організації «Місія Лос-Анджелеса» каже, що цей захід не просто безкоштовний обід для незаможних. Це чудове свято, де ми об'єднуємося, де ми говоримо про те, як вирішити проблему безхатьків, як вирішити проблему бідності. Гості обіду підтверджують, для них це не просто роздавання їжі. Тут ніхто не має сім'ї, не має їжі. Добре, що можна зібратися і просто висловити подяку. Це благословення. Відчуваю, ніби я вдома зі сім'єю. Як у давні добрі часи, за якими я дуже сумую. Ці будівлі в старому центрі Сани, столиці Ємену, будують незмінним способом не одне століття. Ще в давнину будинки тут були 5-поверховими. Так можна було розмістити все населення в межах оборонної стіни. Через незвичайні фасади з гіпсовими елементами ці будинки називають пряниковими, а будують їх із червоної цегли. Технологія виробництва цього будматеріалу не змінювалася понад 1000 років. Головними складниками, як і раніше, залишається червонозем та гній. Спочатку потрібно замісити основу. Робота дуже важка. Потім цеглу формують і залишають висихати на сонці. Після цього її викладають у традиційній печі на 20 днів. Зрештою виходить легкий, міцний і пластичний будматеріал. Наприклад, якщо цеглини добу протримати у воді, то вони стануть гнучкими. Це одна з фабрик Сани. Зараз тут опалюють від 1,5 до 3 тисяч цеглин.
Перші два поверхи роблять із каменю, а вище використовують цеглу, оскільки вона неважка і її легко використовувати в оформленні. З неї на будинках роблять дуже гарні краї і прикраси у вигляді намиста. Три британські технологічні стартапи демонструють свої новітні розробки в одному із центральних готелів Лондона. Їх обрали із 150 претендентів для участі у випробувальній програмі великої готельної мережі. Її мета – створити готелі майбутнього. У вітальні під час зустрічі гостей не завжди вдається подолати мовний бар'єр. Але тільки не із цим онлайн-перекладачем, який знає 37 мов. Поки що переклад іде з деякою затримкою, але в майбутньому її планують скоротити до мінімуму. Особисто я багато подорожую, і в місцях, де не вдається подолати мовний бар'єр, уже почуваєшся незручно. Якщо я можу поговорити з управителем, персоналом, то це вже зовсім інший рівень комфорту. Часто готелі закликають постояльців використовувати менше води та електроенергії, але тепер можна буде побачити реальний рівень споживання. Це дасть змогу винагороджувати найекономніших гостей. І до подій місцевих розпізнавати інсульт, зробити штучне дихання та допомогти людині, яка втратила свідомість. Навчитися надавати домедичну допомогу. Миколаївці мали можливість на спеціальному тренінгу. Тренінг має назву «Знання – це життя». Розпочався у жовтні і розрахований на рік. Інструктор з домедичної допомоги Павло Бузник викладає такі курси військовим та поліцейським. Відтепер відвідати безкоштовні заняття має можливість кожен охочий. Ми перед собою ставимо цель – обучить как можно больше жителей города Николаева навыкам оказания первой помощи. Для чего? Чтобы сделать наш город более безопасным для нас самих, для наших родных, близких, для детей, для всех окружающих нас горожан. Тренінг розрахований на будь-яку вікову категорію. Навчитися надавати домедичну допомогу прийшла і школярка Мирослава. У вільний час дівчина займається у танцювальному колективі. Розповідає, буває, під час занять хтось травмується. Сьогодні Мирослава прийшла, аби дізнатися, як допомагати у цьому випадку і не тільки. Планирую знати, як поступати з чоловіком, який, ну, який подавився, чоловіком, у якого встановило серце, и остановить кровотечение. Я решила, что мне это необходимо, так как все-таки уже скоро вступаем в взрослую жизнь. Это нужно каждому. А Сергій Марікуца працює в медичній сфері вже 10 років. З них 3 у складі бригади швидкої допомоги. Втім, сьогодні тут, аби розширити свої знання. Працюю непосредственно в цій сфері, оказую допомогу не кожен день. Но совершенствоваться, развиваться, думаю, должен каждый. Предела совершенства нет. Потому и пришел на этот тренинг по рекомендациям коллег. Одне заняття триває 6 годин, розподілене на теоретичну та практичну частину. Наступний тренінг відбудеться 16 грудня. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом до загальноосвітньої школи номер 25 із профілактичною лекцією завітали миколаївські рятувальники. Вогнеборці розповіли малечі, як виникають пожежі та яким чином гасити раптове загоряння. До заходу долучились учні з 1 по 9 клас. Рятувальники розповіли дітям про вогненебезпечні речовини та матеріали. Інформацію закріпили показом мультфільму. Також гості розповіли про будні вогнеборців та запропонували учням приміряти справжнє спецобладнання. Дуже інтенсивно використовується стріляння з забрала. Рятувальники разом із учнями закріпили правила поводження у надзвичайних ситуаціях. Це, звісно, дуже значно, бо в наше час дуже часто случаються такі події, як пожежі. І навіть на зоні АТО також йдуть воєнні дії. Після Второї світової війни ми також можемо наблюдати різні міни, гранати і прочее. Якщо ми бачимо, допустимо, міни, або бачимо якийсь пожар, навіть той же самий дим, нам потрібно обов'язково дзвонити 101.
Співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій запевняють, профілактично-інформаційні заходи із дітьми організовують постійно. Та вже помічають, з кожною зустрічю рівень обізнаності дітей зростає. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Юні плавці змагались сьогодні у Палаці спорту. Турнір, який приурочили до старту плавального сезону, був відкритим, тож зібрав учасників з кількох міст області. Далі більш докладно розкаже Олена Міщенко. У нинішньому році це перші змагання з плавання в цьому басейні, більш відомому серед миколаївців як трудові резерви. До цього часу подібні турніри через технічні умови приймав Вознесенськ, команда якого тепер приїхала до обласного центру. Зараз, за словами керівництва палацу, спорту дотримано всі умови, аби плавці могли тренуватись. Мы стараемся работать в том направлении, чтобы там год-два этот бассейн был в полном порядке. То есть на данном этапе мы сделали максимум, что мы могли под открытие. И это нам позволило уже даже сейчас открыть его раньше. На вторую неделю уже работы бассейна решили провести турнир небольшой такой, ну, внутригородской. Сегодня у нас, к сожалению, такая ситуация в городе, что у нас нет в коммунальной собственности города нашего бассейна. Этот бассейн и весь дворец спорта относится к Министерству освіти, и поэтому маємо то, що маємо. И большое спасибо руководству этого дворца, это Михаилу Николаеву, всему коллективу, который здесь работает, что приложили усилия, открыли бассейн и создали по максимуму условий для занятия спортом. Якщо на доріжки басейну готові вийти зовсім юні, то в залах змагаються і дорослі. Зокрема, тут займаються студенти в рамках проекту «Студентська ліга боксу». На сегодняшний день это единственный плавательный бассейн, который работает у нас в городе. Многие ребята, когда позакрывали, это спорткомплекс «Заря» и «Водолей», попереходили, кто на бокс, кто на борьбу, это то, что мне известно. Но желателей поплавать у нас в городе очень много. На цей турнір з'їхалось понад 50 учасників. Спробувати свої сили приїхали вознесенці та южноукраїнці. Миколаїв представляють вихованці спортшколи «Комунарівець». Тренерський склад зараз налічує 3-4 тренери-викладачі з плавання, базуються вони в цьому басейні. Через те, що басейн у нас сезонний, будемо так сказати, в місті, відсутня можливість повноцінно займатися цілий рік, тому наші плавці більш займаються підготовчим, будемо так казати, плаванням. Церемонію відкриття турніру розпочато. Учасники отримали вітання і настанови від гостей та тренерів. А далі – традиційний символічний заплив. На нього запросили найменшого 6-річного учасника змагань та найстаршого плавця. І 25 метрів запливу показали, що краще – молодість чи досвід. Змагання тривали весь день. Спочатку стартували дівчата відповідно до своїх вікових категорій. Далі відбулись старти у хлопців. І вже перші запливи виявляли лідерів. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця субота, 25 листопада. Я бажаю вам гарного вечора і до побачення.